Денис Щерба, учень 9 класу, представник руху «Стріт Воркаут». Виконує нормативи майстра спорту зі стрітліфтингу, організатор і тренер дворової команди з воркауту. У цьому виді спорту вже 2 роки. Привіт, мене звати Денис. В таку погоду гріх сидіти вдома, і тому я покажу декілька вправ, як підкачати руки на перекладині. Перша вправа – це підтягування. Правильна техніка – це рівне тіло, підтягування до підборіддя та повне розпрямлення ліктів. Пропоную Мирославу виконати цю вправу. У Мирослава була помилка, те, що він розгойдується під час підтягувань. Цього робити не потрібно. Друга вправа – це віджимання на брусах. Є 2 техніки виконання цієї вправи. Лікті назад та лікті в сторону. Лікті назад напружують трицепс, а лікті в сторону – плечі. Але у будь-якому випадку лікті потрібно згинати на 90 градусів. Пропоную Мирославу виконати цю вправу. У кожного є своя норма виконання цих вправ, але варто щоразу збільшувати навантаження. Займатися спортом – на все добре!